Привіт, друзі, спілкуємось про футбольний поєдинок. Він закінчився з рахунком 1-2-0, вибачаюсь, ні, 1-1. Все-таки Хуан Роман Рікельме забиває перший гол цього матчу на 7-й хвилині, а на 23-й забиває Абель Самі Локонга. І таким чином 1-1, і більше голів не забув, бо цього матчу не було. Матч закінчився нічиєю 1-1.